Усім привіт! Mercedes Citan скріплять здвижні двері. Відео про те, як я робив це на Kingo 2. Ось ссылка. Заходьте, дивіться, все те ж саме. Ну а ми робимо, щоб двері не скрипіли. Ось. Беремо за дверку. Ось такі от звуки робить. Йдемо з цієї сторони. Так само. Ось наклеїв антискрип тут і тут. Тишина. Йдемо з цієї сторони. Тут так само. І ось. Ось, навіть видно, не знаю, чи на відео видно, гойдається автомобіль. Так, гойдаю. І звуків нема. Тепер двері не скриплять, все тихо. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.